25 апреля утром в эфире на Первом канале мэр Славутича рекламировал наш фестиваль кіно і урбаністики 86. Шановні, незабаром буде видатний на весь світ фестиваль. Пробачте, Антоне, що забираю у вас естафету. Славутич 86. Це неймовірний фестиваль. Зараз мер розкаже. І ви маєте там опинитися. Це справді проект «Малі міста, великі враження». От 86 – це саме про це. Тому що це фестиваль масштабу київського. Це така туса сучасна архітекторів, урбаністів, документальні фільми, хакатони, все, що завгодно. Просто божевілля, просто суцільна філософія. Навіть тема цьогорічного фестивалю. Що ми зараз бачимо нарізку кадрів того, що буде показувати. Це з тих фільмів, які будуть транслювати. Тобто це фестиваль кіно. Це фестиваль кіно. І урбаністики. Так. Тобто, урбаністика, так, це дуже важливий акцент. Да, яка ідея, ви не договорили цьогорічного фестивалю? Я ще раз кажу, суцільна філософія. П'ятий рік проводиться фестиваль, і це завжди суцільна філософія. Щось невловиме. Це як там десь відбувається. Щось невловиме. Десь відбувається зігет, а тут Славутич під носом і проводить не музичний фестиваль, а кінофестиваль. Але їдуть люди з усього світу, і режисери з усього світу вважають за нагоду і за якесь велике досягнення взяти участь у фестивалі «Славутич 86». Абонементи практично всі вже розкуплені, більше 3000 людей ми очікуємо, але для України, для киян ще є місця, приїжджайте. Що, давайте з'ясуємо взагалі, кого ми зможемо побачити. Так, Сполучені Штати, Словакія, Польща, Росія, звичайно, Україна. Росія дружня. Ті режисери, які... Ми сьогодні кажемо про мистецтво. Так. Ми сьогодні не кажемо про культурну дипломатію. Абсолютно. Про розведення кордонів. Да. Були і такі питання, а чи варто запрошувати. Але сьогодні, ще раз кажу, сьогодні ми кажемо про мистецтво. Всіх навіть не згадаю, не перелічу. Все на сайті є, всі прес-анонси, програми. Озвучте сайт фестивалю. 86. Все, 86. Фестиваль 86. Знаходимо, да. Дані. Зараз, будь ласка, я знайду. Він є, він в доступі абсолютно. Посилання сайту міської ради, Фейсбук, моя сторінка, вона там вся засипана подіями, майбутніми подіями фестивалю. Крім такої програми, розважальна програма. А я знайшов. А я вже знайшов і показую. Сучасні вечірки. Можемо показати? Можемо показати сайт 86. Я нагадаю, що це з 9 по 13 травня. Це ось, уже на носі. Тепер дивіться, сайт простий. 86.org.ua. Я не заради ефіру дійсно рекламую Славутич і цей фестиваль, тому що пишуть про нього у світовій пресі. Тобто це не жарт. Якщо ви не знали, відкриваємо вам очі на це. Тут і новини фестивалю, і як ваші діти можуть стати урбаністами, і дитяча архітектурна школа, і ось п'ятий фестиваль кіно та урбаністики 86. Фестиваль проводиться вп'яте. Оголосив програму. Про програму питав Данила Дорошенко. Ви бачите тут дрібним текстом, боже, скільки країн і скільки фіналістів, і будуть обрані переможцем. Просто. А сьогодні вночі, я хочу всім сказати, сьогодні саме вночі з 25 на 26 сталася 32 роки тому аварія на ЧАЕС. І о 1-й годині ночі, 24 хвилини, я сьогодні буду однією з тих 32 людей, які в Прип'яті запалять свічки на пам'ять про ту трагедію, що Україна якісь висновки зробила, якісь і досі вона не зробила. Для Славутича це питання... Завжди болюче, завжди близьке. І якщо з роками для суспільства, Чорнобиль, 32 роки було, є наслідки, то для Славутича це все рідне. Це все рідне. Щороку, до речі, саме єдине ми в 00:23, тому що там переведення годиннику було, тому у нас заходи відбуваються в місті, прямо на центральній площі, щоночі з 25 на 26, півміста на площі, ніхто нікого не зве, всі приходять, запалюють свічки, покладають квіти до меморіалу тих, хто загинув в перші дні, хто рятував світ, безперечно рятував світ, не просто Україну, не просто Радянський Союз, рятували світ. І наслідки цієї трагедії були, повірте мені, набагато більші, якби не ті люди, які поклали своє життя і здоров'я, рятуючи нас від цієї трагедії. Тому для Славутича це завжди болюче. Ми все життя будемо Чорнобилем. По-іншому бути не можемо. Сьогодні, до речі, розпочинається в Славутичі конференція ІНУДЕКО проблем зняття з експлуатації і ліквідації наслідків аварії. У нас є японські фахівці, університет Фукушими приймає участь. До речі, університет Фукушими реалізує проект в Чорнобильській зоні. Ми працюємо з японцями. Що для японців цікаво? По-перше, наш досвід ліквідації наслідків аварії. Але в них трошки інша стратегія. Ми розуміємо, що зона відчуження в Україні – це назавжди.
період полурозпада трансуранових елементів, там 50-100 тисяч років. О, Боже. Це назавжди. Да. Це назавжди. Японці йдуть іншим шляхом, вони відвоюють територію назад в господарство, очищують її і таким ж чином намагаються повернути все собі. Але вони вивчають наш досвід. Для них цікавий досвід соціальної адаптації. Угу. Вони приїздять до Славутичів, що ви такі задоволені життям, ви такі веселі, позитивні. Ну, мабуть, тому що місто нове і всі приїхали з різних кінців колишнього Радянського Союзу, я кажу, це такі маленькі Сполучені Штати. Всі приїхали шукати кращої долі. З 9 по 13 травня фестиваль 86, кіно, урбаністика і основна тема – філософія. Запрошуйте глядачів, хай їдуть. Приїздіть до Славутича, не лише на фестиваль. Ще раз повторюю, сьогодні конференція, в травні фестиваль, далі День міста, Золота осінь Славутича. Ми живемо в цьому. Для киян приїхати на вихідні до Славутича, повірте мені, це велике задоволення. А ми, в свою чергу, хотімо напомнити вам, подробно об історії фестивалю кіно і урбаністики 86 Славутича ви зможете узнати на следующей неделе. Смотрите наші спеціальні репортажі 2 мая, 4 і 5. Ми розкажемо вам о 2, 3 і 4 фестивалях кіно і урбаністики.